Ну, а зараз ми переходимо до такої теми. Цікаво, знову зустрічаємо гостей у цій студії. І будемо говорити зі спеціалістами про таку доволі складну тематику і проблематику, як хвороба Паркінсона і як забезпечити якісний рівень життя для людей, які її мають. Цю хворобу. Так. І говоримо ми із Катериною Таряник. Це доцентка кафедри нервових хвороб із нейрохірургією та медичною генетикою УМСА. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Ми знаємо, що ви кандидат медичних наук, співорганізатор науково-практичної конференції «Життя пацієнтів з хворобою Паркінсона», що відбудеться 9 квітня. Так. Про це поговоримо далі детальніше. А ще у нашій студії сьогодні в гостях Алла Головко, фітнес-тренер, сертифікований спеціаліст із танцювальної програми «Живи танцюючи». Все правильно? Все правильно. Що, вітаємо наших чарівних гостей. Давайте проанонсуємо цей захід. Що відбудеться 9 квітня? Ну, по-перше, дякую за запрошення у вашу студію, за можливість говорити сьогодні з приводу даної патології, тому що захворюваність на хворобу Паркінсона стрімко зростає, і пов'язано це із, на думку багатьох спеціалістів, із постарішенням нашого населення. Mm-hmm. От дану акцію, з яку ми будемо проводити 9 квітня, вона присвячена Всесвітньому дню боротьби з хворобою Паркінсона. І ми хочемо запросити наших пацієнтів, людей, які навколо них, на цю акцію, для того, щоб підвищити обізнаність наших пацієнтів з приводу даного захворювання, показати, як правильно вести, який спосіб життя, як правильно харчуватися, які методи медикаментозної і немедикаментозної терапії існують для даного населення, для даної, скажімо, патології у наших хворих. От даний захід, він вперше відбудеться у нас на Полтавщині, незважаючи на те, що у нас багато лікарів, які займаються лікуванням даної патології, саме майстер-класи, які ми плануємо провести на цьому заході, вони будуть вперше. І це, скажімо так, на європейському такому рівні, я думаю, що буде у нас в Полтавщині проведено. Угу. Ну, щось пов'язане з танцями буде. Так, однозначно. Ну, давайте перш ніж до цього перейдемо, поговоримо, знаєте, про що? Щоб просто розставити крапки над «й», з'ясувати, що це за хвороба. Тому що багатьох, знаєте, асоціації оці всі плутають з даунами, з іншими. Коротше кажучи, мені все одно, що там, але я вважаю, що це щось там неправильне і мені це не цікаво. Ну, коротше кажучи, є стереотипи. Але треба ставити крапки над «і». Що це за захворювання? Так, кого це стосується? Хвороба Паркінсона – це повільно прогресуюче нейродегенеративне захворювання головного мозку, яке посідає друге місце після хвороби Альцгеймеру на сьогоднішній день, ну, загальній популяції людей. Mm-hmm. Дане захворювання відноситься до захворювання, яке страдає або дає, скажімо так, дефіцит рухової для наших пацієнтів. І взагалі діагноз становляться з чотирьох основних симптомів. Це обов'язкова скутість пацієнтів. Вони стають такі маскоподібні, починають вести малорухливий спосіб життя. У певної категорії таких пацієнтів групи спостерігається ще тремтіння. Тремтіння може спостерігатися у верхніх кінцівках, у голові. Крім того, люди стають постурально нестійкі. Вони можуть спотикатися, вони можуть падати і втрачати свою рівновагу. Крім цього, можливо, ще вегетативні та психологічні, скажімо, прояви даного захворювання. І в чому підступність цього захворювання? В тому, що тривалий час воно може залишатися невизначеним, і людина не звертає увагу на ті прояви, тому що є немоторні прояви даного захворювання, такі як, наприклад, порушення сну, це можуть бути вегетативні якісь прояви, закрепи у даного хворого, порушення навіть нюхосприйняття. Людина не відрізняє запахи, але вона його пов'язує цей стан з якимось іншим супутньою патологією. І тому дійсно на ранніх етапах встановити досить доволі часто, дуже важко, тому що людина не йде з цією патологією, з цими симптомами спочатку до лікаря. І намагається сама пояснити ті чи інші появи якихось симптомів у себе і пов'язати з іншими якимись станами. От. Тому захворювання, ну, скажімо, воно важко протікає, повільно. І наша задача як спеціалістів все ж таки вчасно виявити оті саме симптоми для того, щоб на перших етапах, на початках ще немоторних проявів, дати, скажімо, провести кваліфікаційну діагностику, провести тестування по європейським шкалам і надати кваліфіковану допомогу. Угу. А які основні причини? Ну, ми вже вивчили, це вікова.
Так, перше, дійсно, це вік. І відомо серед багатьох спеціалістів, багато наукових даних з приводу того, що вік дійсно це одна із причин. У нас зменшується вироблення дофаміну, тобто речовини, яка приймає участь у руховій активності наших пацієнтів. З кожним роком вважається, що 10 років зменшується синтез цього речовини на 10%. Але та ділянка мозку, де відбувається синтез цієї речовини, вона дуже енергетично чутлива. Чутлива до всіх змін навколишнього середовища, які відбуваються. І тому провокуючими факторами може бути і стреси у людини, і цереброваскулярна патологія, і травми, і навіть перенесення якихось вірусних захворювань. Звісно, що генетична схильність, вона на першому плані, якщо ми говоримо за істину хвороби Паркінсона, тому що на сьогоднішній день, ви чітко підмітили, є дуже багато саме паркінсонізму як проявів синдрому. Не хвороби Паркінсона, а є синдром паркінсонізму при інших захворюваннях. І він дійсно теж починається досить схожий, як хвороба Паркінсона. І наша задача спеціалістів – відрізнити, де саме хвороба Паркінсона, де синдром, щоб правильно призначити все ж таки лікування. От, вік, провокуючі фактори, звісно, що екологічні, скажімо, фактори, да, негативні – це і вплив медикаментів. І це може бути також вплив екологічних факторів, таких як, скажімо, забрудненість навколишнього середовища. Вплив пестицидів, гербіцидів теж має певну роль у розвитку даних симптомів даного захворювання. Ну що ж, тепер давайте вже поговоримо про власне профілактику, як людям із цим жити, як боротися, як підвищувати рівень життя. І фізична активність, мабуть, найперший, що стане на допомозі, правильно? Ви, як фітнес-тренер, можете, мабуть, розказати більше про це. Да, я, звісно, практикуючий тренер в женському фітнес-клубі, займаюся з клієнтами здоровыми, но с особенностями опорно-двигательного аппарата, сердечно-сосудистой системы, дыхательной. Для меня это новая сфера, это серьезное заболевание. С ним столкнулась, вот работала с данными пациентами и поняла, насколько для них важна физическая нагрузка, поскольку данная болезнь прогрессирует в том, что, как говорила Екатерина Анатольевна, обмежение руху. То есть им, наоборот, рекомендуется больше физнагрузки, даже чем обычному человеку. Это несколько раз в день гимнастика. Мы уже с ними практиковали дыхательную гимнастику, гимнастику, растяжку, то есть упражнения стоя, сидя. Также есть упражнения с палкой, упражнения, чтобы уменьшить тремор. Также с помощью больших фитболов, мячей. В общем, с ними нужно заниматься и не так, как в обычном фитнес-клубе. Им нужно особое внимание. Поэтому, я считаю, нас должны обучать этому, потому что это серьезная работа. Это потребует прямой квалификации работы. Конечно, конечно. Потому что у них есть и разные стадии. Некоторые могут там раскрывать руки полноценно, поднимать. Некоторые вообще не могут даже и поднять. Некоторые только лежа могут делать упражнения. Некоторые и сидя, и с палкой. То есть у каждого разная стадия. Но я заметила, что если они занимаются, если подобрать правильную физическую нагрузку, у них есть улучшение, то есть им становится легче, поскольку физнагрузка как улучшает состояние мышц, суставов, они становятся более подвижными, эластичными, убирается эта скованность, зажатость. Это постоянно должен быть наблюдение за этим. Но, с другой стороны, я также поняла, не только физнагрузка им важна, им очень важно эмоциональное состояние, то есть поддержка со стороны близких, родных, людей, с которыми они общаются. Я знаю также, что они становятся более депрессивными, да, склонны даже к самоубийствам, каким-то своим, не знаю, замкнутости. И многие люди, я узнала, что в Полтаве даже не знают, что есть еще люди, больные Паркинсоном. Поэтому, ну, как я считаю, должен быть какой-то центр, где бы они могли не только заниматься физнагрузками, а еще и встречаться, какие-то терапии проводить. Это может быть дэнс-терапия. Я веду танцевальные проекты и знаю, что люди начинают с нуля. Не умели танцевать, научились. Это я говорю про здоровых. А здесь, то есть они
танец – это не просто физнагрузка, это эмоциональное состояние, это для души и тела, да, это позитивные эмоции, это музыка, это ритмы, то есть это тоже возможно в их случае. Спілкування. Конечно. Соціальний такий елемент соціалізації. А от ви сказали гарну фразу – має бути центр. А що у нас, власне кажучи, із програмами, якоюсь допомогою орієнтованою на цих людей? Дякую за запитання. У нас наприкінці 2017 року на базі неврологічного відділення Полтавської обласної клінічної лікарні і кафедри нервових хвороб з нейрохірургії медичної генетики Української медично-стоматологічної академії створений спільними зусиллями центр для хворих з хвороби Паркінсона та іншими нейродегенеративними захворюваннями. Ну, скажімо так, це науково-діагностичний центр і лікувальний. Цей центр дозволяє нам поки що скажімо, встановити, виявити цих пацієнтів, провести у нас створений на сьогоднішній день реєстр захворюваності на хворобу Паркінсона. Ми проводимо, ну, я б сказала, на сучасному рівні діагностику, тому що у нас в нашому центрі працює треморографія, це метод діагностики за допомогою електроміографічного характеристик ми можемо встановити, наприклад, для тремтячої форми хвороби Паркінсона, провести ДИВ-діагноз з цим захворюванням, іншим, наприклад, синдромами або симптомами інших захворювань. Крім того, проводиться нейросонографія даним пацієнтам. Це ультразвукова методика, яка дозволяє теж визначити саме гіперхогенність чорної субстанції. Це та частина, яка, ми сказали, енергетично чутлива, де, скажімо, синтез відбувається саме дофаміну. І, скажімо так, із реабілітаційних програм поки що у нас немає таких можливостей. У нас є при обласній лікарні звичайний кабінет фізіотерапії, де проводиться ЛФК-терапія, масаж, додаткові процедури, але вони не специфічні для даної групи пацієнтів. Те, що ми хочемо зараз розпочати програму, звісно, для цього потрібні сертифіковані спеціалісти, тому що наші хворі, ті, які спробували, ми вже пробували, і ми невеличкий фільм навіть на цей захід змонтували тільки вчора ввечері, де ми поспостерігали за цими пацієнтами. Вони на початку взагалі не вірили в те, що вони зможуть танцювати. Деякі з них не могли навіть встати і піти рівно. Хтось не зміг зробити навіть рухи назад, чи вперед. А зараз вони у парі мають станцювати, наприклад, певні па. Ну, причому це так цікаво, це і швидкі танці. В Європі на сьогоднішній день навіть напрямки є. Навіть є contemporary dance для таких хворих, є ірландські танці. Є бальні танці, тобто групи, які розроблені саме для таких пацієнтів. І дуже так приємно, що дійсно наші хори побачили ці результати, і після занять, буквально одного-двох занять, вони розширили обсяг своїх рухів, рухова активність в них виросла, і вони, ті, які навіть в інвалідних візочках, взагалі не вірили, що вони можуть стати, можуть щось зробити. Плавність рухів, яка є, наприклад, при якихось повільних танцях, вона допомагає нашим пацієнтам. Так само, як і трудотерапія, так само, як захоплення іншими хобі. Угу. От мистецтво теж лікує, до речі. Ви принесли вишитий рушник, ми одразу на нього звернули увагу. Що це за рушник? Я вчора ввечері зустрілася з пацієнткою, яка лікується у нашого лікаря в обласній лікарні. Це дуже цікава пацієнтка, тому що вона хворіє більше 15 років, і вона почала вишивати цей рушник ще на момент, коли у неї не було захворювання. І тут дійсно можна помітити, що малюнок, він був, ну скажімо так, здорової людини, тому що тут був і хрестик, була гладь, і вони були мілкою моторикою. Мілкої моторики, і вони все виходило дуже гарно. Після прогресування захворювання пацієнтка почала вишивати, продовжила, вибачте, вишивати, але ці вишивки, вони стали трошки іншими, вони стали більш такими великими. Людина змінила трошечки нахил, у неї з'явилися такі вузлики під час вишивки, але все ж таки вона продовжує, і ця моторика допомагає їй дійсно відновити свою активність, і людина приймає мінімальні дози медикаментозних препаратів. Крім того, малюночки, які вона, у неї було захоплення малюванням і ще до початку захворювання, і малюнки в неї були, ну скажімо, такої правильної форми, чіткі лінії, було дуже багато барв в її малюнках. Після початку захворювання у неї трошечки змінилися, вона дуже багато малює портретів. У неї змінилися риси самої зовнішності у пацієнтів. Так можна помітити, що обличчя стало більш таким розтягнутим. Десь якісь там, скажімо, знову ж таки, риси стали не дуже помітними. І коли їй стає легше, ці малюнки набувають, знову ж таки, гарного красу. Якби ілюструють і стан людини. Так, тобто це можна продіагностувати, в принципі, психологічну стан людини, да? Тому що ми говоримо за депресію, говоримо за емоційні якісь такі переживання. Але все ж таки дуже багато
багато-багато таких ось прикладів, те, що говорять, що трудотерапія і заняття ЛФК-терапією, масажами, заняття денс-терапією, воно тільки підвищує якість життя наших пацієнтів. Це саме головне, за що ми як спеціалісти боремося і хочемо допомогти нашим пацієнтам. Тому нам дуже потрібно дійсно сертифіковані спеціалісти. На сьогоднішній день, дякую Богу, що ми знайшли Аллу, знайшли нашого Сергія Петровича Гусєва, який займається, це тренер спортивно-бальних танців, але людина, яка займається з людьми похилого віку. От, і він погодився допомогти нашим пацієнтам і розробив програму комплекс вправ, які за допомогою танців допомагають нашим пацієнтам. Окей, на жаль, наш час в ефірі практично вичерпаний, тому давайте наостаночок ще раз запросимо людей на захід, проанонсуємо його. Так, 9 квітня ми хочемо запросити і пацієнтів з хворобою Паркінсона, і їхніх родичів, і, в принципі, всіх бажаючих, можливо, люди, які помітили у себе якісь перші прояви даного захворювання, якусь сповільненість, немоторні прояви, прийти до нас в 5-ту аудиторію у стінах Української медично-стоматологічної академії. Об 11-й годині відбудеться цей захід, де ви проглянете невеличкий фільм про пацієнтів, життя пацієнтів з хворобою Паркінсона. Буде проведено два майстер-класи з денс-терапії і майстер-клас з ЛФК-терапії. Зустрінетесь з фахівцями у даній сфері. Ну, я думаю, що всі люди отримають дуже багато позитивної енергії і отримують дуже багато гарної інформації з приводу даного захворювання. Причому ми підготували методичні рекомендації по способу життя, по правильному харчуванню для даних пацієнтів. І будуть презенти у вигляді спеціальних тренерів для верхніх кінцівок, які допоможуть хворим з тремором і з кутістю розробляти і робити певні виконувати рухи. Так що запрошуємо всіх, ми всіх будемо дуже чекати. Дякуємо за те, що ви прийшли, дякуємо за те, що ви ось так небайдужі і висвітлили цю тему і такий захід, на який ми запрошуємо всіх бажаючих 9 квітня.